Пожовкле листя, зниження температури повітря, дощі. Погода на Закарпатті змінилася з перших днів осені. Цього тижня жителям краю синоптики обіцяють ще трохи сонечка. Протягом тижня ми очікуємо переважно сонячну, подекуди хмарну погоду, але до кінця тижня погода зміниться і прийдуть дощі. Дощі чекають у всіх регіонах краю. Щодо температурних режимів, то вже в кінці цього тижня тепла знову стане менше. З небезпечних явищ на початку тижня очікуємо тумани вночі та вранці в горах подекуди. Температурний режим вночі до 8 включно 6-11 градусів тепла, а потім трішки підвищиться, буде до 15 градусів тепла. Денні температури 17-22 тепла на початку тижня, потім трішки опуститься до 21 градуса тепла. Якою буде осінь на Закарпатті, синоптики точно спрогнозувати не можуть. Ужгородці розповідають про свої очікування від осінньої погоди. Люблю, коли сонячно, тепло, чекаємо, жовте листя, не знаю, посмішки людей, я сподіваюся, у нас буде привід. Теплу, спокійну, таку приємну і теплу осінь очікуємо. А ще мають особливі побажання для цьогорічної осені. Хотілося б мирної осені, і хотілося б пошвидше повернутися додому, тому що ми тут не вдома, ми тут в гостях, і хотілося б зустріти цю осінь вдома вже.